Повернемо мир, відродимо економіку, встановимо порядок. Білборди з цими гаслами утикані по всьому Миколаєву. Знайомі обличчя, вдумливі погляди на своїх співвітчизників. Відновимо мир, обіцяє опозиційна політсила в майбутньому. Втім, згадаємо минуле, не таке вже й далеке. Початок 2014-го. Тодішня регіональна влада була вкрай стурбована появою на теренах області чужаків, радикально налаштованих на захоплення влади людей із Західної України у кількості 25 чоловік. І розпізнати їх дуже просто. Вони одягнені в спортивну одежду, крепку спортивну одежду. Практично всі мають за спинами рюкзаки, постійно з ними передвигаються. І характерний говор. Что за характерный голос? Можно сказать, западноукраинский акцент. А как только мы выявим таких людей, милиция задержит, мы дадим возможность самим пообщаться. Нікого не виявили і поспілкуватися не дали. А ось, лякаючи миколаївців хижацтвом західників, влада декілька днів закликала жителів міста виходити на захист будівлі облдержадміністрації, як святая святих. «До нас ідуть нацисти», – сказали керівники і забарикадували всі входи і виходи в будівлі облдержадміністрації. Забили вікна досками. Я скажу вам, що останавливає нальотчиків – от массовых погромов. Они видят, что нас больше. Что нас намного больше. Они видят, что у нас жесткая позиция. И они боятся нашей позиции. Они боятся нас с вами. Боятся, что мы сила, которая в состоянии стереть с лица земли любого, кто посягнет на нашу свободу и безопасность. Розкручування легенди про чужаків-гастролерів – це не істерія і переляк місцевих регіоналів. В сценарії розділення українців на своїх і чужих – це була чітко спланована маніпуляція, розрахована на мешканців Півдня. Це вже кінець лютого 2014 року, центральна площа Миколаєва. Інший запал – від тих же людей. Партія регіону спустилась в обласному совєті. Завтра на сесії обласного совєта об'явить особу розпуску. Що ж це за банда і чому її геть було тоді, а сьогодні з нею виходить по дорозі? Не та сама, що голосувала за диктаторські закони 16 січня 2014-го, а потім намагалася зірвати голосування в парламенті за припинення вогню і масові вбивства в центрі Києва. Встановити мир? Вихідці з регіональної влади, нинішні опозиціонери, вже спробували зробити це на Донбасі. Руський мир в так званих народних республіках доволі показовий. З публічними громадянськими стратами і покараннями, парадами військовополонених, розп'ятими хлопчиками, з безліччю жертв і безглуздя. Донецької Народної Республіки, танкові війська, рот військ і головна ударна сила. Відновлення миру – це те, що сьогодні бажає кожен українець. Миру і спокою справжнього, а не фейкового.